Якщо в мене запитать, хто з людей у цілому світі є найвільнішим і найщасливішим, то я з впевненістю можу стверджувати, що це мисливець на полюванні. Адже де ще можна бути вільним від проблем, тяжкої праці, побутової колотнечі і, звісно, від улюбленої тещі? Правильно. Лише на болоті, де не ловить твій мобільний телефон, а навколо такі ж відчайдухи, що вперше в цьому році вирвались на свято всіх мисливців. А яка радість в очах всіх, коли готується табір до початку святкування. Тут ні наступає щаслива, ні тяжкість праці не може прибрати усмішки з облич. А вже як качка пролетить, чи навіть табун, то тут вже є емоція аж за край. Горить все і душа, і очі. Супер. Качка є, полювання відбудеться. Колектив на сакральному святі всіх мисливців – одне з найголовніших. Як зазвичай, тут збираються одні з найближчих тобі по духу людей. Ось і сьогодні, в колі рідних мені мисливців, ми готувалися відмітити це свято. Як зазвичай, у нас це прийнято, ми на відкриття приїхали ще за день до самої першої ранішньої зорі, щоб, так сказати, насолодитися святом. Михайлович, ти все пам'ятаєш з самого початку? Звісно. І що воно було? Спочатку ми приїхали, потім заприїхала. І все. Потім приїхали сюди. А потім приїхали ви, за ваше приїхало, потім приїхав третій екіпаж, за третє приїхало. І на даний момент все нормально, все, готуємо зараз собі ужин. От, якщо хочеш, посмотри, зараз жариться у нас лучок. Зараз сюди морковочку і все буде отлично. Буде зараз у нас какое-то блюдо, я не знаю, шеф-повар сказав тільки мішати. Не мішати, а перемішувати, поэтому... І поки всіх, а особливо нашого шеф-кухара, відволікали пролітаючі чірки над головами, ми продовжували готування до святкової вечері. Але оскільки сезон полювання тільки розпочинався, то і коронне блюдо було особливе. Сьогодні ми, друзі, полювали дикого кабачка. І ми вам предоставимо блюдо, яке називається «Дикий кабачок в власному соку». Для цього нам потрібно три етапи. Перший етап – це ми зробили зажарку в формі цибулі і моркви. Це всі знають, для цього не треба ніякої надзвичайної магії. Зараз другий етап. Ми обжарюємо кабачок, трошечки підсоливши в муці. В третьому етапі ми будемо готувати баклажан. Баклажан. І самий сок додасть цьому баклажану чесничок і томатна паста, яку ми просто розведемо трошечки з водичкою і зальємо. І далі ці інгредієнти об'єднаються, коли пустять свій сок, трошечки перебудуть один з одним, як то кажуть, власному спілкуванні, і тоді ми далі вам покажемо кінечний результат, який буде з картопелькою самий смак. Чекайте. Для повноцінного відпочинку на свіжому повітрі у Миколи була дуже цікава заготовка. Ребят, поставили уже палаточку. Но это не палаточка на самом деле, это баня. И вот у нас походная баня, сваренная лично мной. По моим чертежам, разборная. Вот такая вот баня. Оп. Здесь у нас камни. Мы их достанем. Ножки разборные. Вот так вот. И у нас сегодня будет перед охотой душевная баня. Именно охотничья, где-то в болоте. Вот там водичку будем купаться после бани. Не знаю, можно ли будет вам потом это показывать. Но как мы ее сейчас ставим, вы можете посмотреть. Ножки вкручиваются, она разборная. Все, все поставили. Ребята, вот это наша походная баня, которую мы всегда берем с собой на охоту. Особенно утиную или на вачную, когда едем. Когда это 2 или 3 дня в угодьях, и как бы те современные блага недоступны. И тут посреди вот этих болот такая вот баня. Сейчас мы закинем сюда дровишек и натопим, и... Ну, уже посмотрите, как, наверное, мы будем голыми задницами прыгать в воду. Все, тупим баню. А тим часом шеф-кухар підготував своє коронне блюдо, котре мало скрасити сьогоднішній вечір. Увага, друзі! Вітаю вас!
Прошу, поштуйте. А він справді дикий? Так. Після декількох тостів і душевних смакувань за дикими кабачками, Микола вирішив порадувати нас легендарними реберцями щирка, що зберіг в морозилці якраз для цього свята. Це, кстати, прошлого року щирка, ребрышка. Ми були на полюванні. Да, мене в холодильнику завалялися щирка. Ото, пам'ятаєш, що ти навідав от його? Да, оце да, якраз да, от той, що да, налетів, оце з його ребрышка. І оце так оці... Ото, що я добивав. Да, ти ж його добив тоді. Оце щирка, отакі ребрышка. О. Слабенький черок, звісно. Да. А тут загострили? А що тут так, хлопці не загострили? Як не загострили? Трохи загострили. Що? Оце трохи загострили? Ну да. Вашу мать, ну ти будеш її затикати його тоді. До речі, фірма Duck Hunt представила мені неймовірно зручний девайс, без котрого я не уявляю вже собі вихід на полювання на декілька днів. А саме кемпінговий ліхтар, що завдяки легкому розгортанню, яскравому світлу, можливості живлення від будь-якого 12-вольтового акумулятора і вже, як показала практика, надійності, значно скращує відпочинок в нічному таборі. Телескопічний тримач дає змогу вибрати оптимальну довжину для освітлення, а зручний пульт дистанційного керування дає змогу обрати зручний тобі режим світла. Ну і практика показала, що одного автомобільного акумулятора вистачає на безперервне освітлення табору дві ночі, і в кінці, поставивши акумулятор на машину, ви її заведете. Готування реберець – то довгий і клопотливий процес, а значить у нас звільнився час для банних процедур. Пацани! О! Ваня! Ставок! Коля, помалу не забився! Ребята, что? На самом деле снимает мужика весь стресс от всего. От всех домашних, рабочих и всевозможных там передрях. Это баня. А баня, которая среди болота, там, где комары от нас шугаются, потому что они такого не видели. Жабы расплылись вообще там, квакают аж на том берегу. И мы тут таким восхищением лезем в эту прохладную, классную после бани воду. Ребят, что вам сказать? Баня... На открытии, перед открытием. Ну это что-то волшебное, это что-то потустороннее. Даже не знаю, таких пока слов не могу подобрать. Это что-то вообще неимоверное и вообще пока неописуемое. То есть, ну я, наверное, еще там сейчас пойду разочек под веники, а потом, может, вам смогу рассказать, как это вообще на самом деле. Ну пока просто даже слов нет. Это особенно в ту водичку, с водички. И обратно так хочется опять туда, ребята, извините. А тим часом чирок вже набрав свій аромат на літньому вогнищі. І тепер лишилось лише додати пару секретних інгредієнтів і все готово до фінального акорду святкового піру. Де, як завжди, у мене запотів об'єктив і взагалі не було часу на ту камеру за смакуванням реберець минулорічних трофеїв. І ось нарешті, під гул чи то вчорашнього хмелю, чи то безмежної кількості комарів, всі зарання почали чимчикувати до своїх місць полювання. На сьогоднішній вихід ми взяли з собою Кайла, що вже не раз доказував свою профпригодність в полюванні на качок, добираючи не тільки чітко битих трофеїв, але й легких підранків. Хлопці, настала та мить, коли ти вже зайшов куди треба, сонечко там десь чуть-чуть, де ти стріляє. І ти заряджаєш свою рушницю і чекаєш на льоту, на зорьку, на відкриття. Це, звісно, кайф. Все, ми зарядилися і стоїмо, чекаємо, коли на нас удача налетить. Як і заведено відкриттю, канонада почалась ще зовсім у сутінках. Всім було вже не втерпець. Ось і Микола прогрів стволи після довгоочікуваного відстрілу. Перший промах просто, щоб стріляв. Хтось неподалік радісно прокричав, що добув перший трофей на сьогодні. І це добре, бо шурпа вже буде не з кабачків. Звісно, в цьому році, як очікувалось, взагалі нічого не літає, десь там хтось стріляє, звісно. Але на нас поки було два нальоти. Такі трошки далековато, високовато, але ми відсалютували теж. Комарів на болоті. То капець.
З легким сонячним сяйвом канонада навколо підсилювалась. Але поки на нас з Миколи налітали лише комарі. Рома, пильнуй. Що там? Всіх розрядів вечірок і пішов. Як же вже не терпиться добути перший трофей? З таким запалом крутиться на тому номері, як дзига на болоті. А навколо залпи салютів в честь відкриття тільки набирали обертів. І знову промах. Вона побачила нас, обернула. О, збив хтось з наших. Ромка, красавчик, молодець, є. Ромка збив. Молодець, я змазав. Шурпа з двох качок знаменувала те, що, можливо, і не так багато сала ми будемо кидати для навару. Але комарів на болоті. Ну нічого не бачу, абсолютно. Ото піднялися тут три, потім ще одна, і оце за останній момент, і усе. Почому десь стріляють, десь щось літає, а тут... То ти, може, погано богам молився. Нагрішив десь, да? Може, і нагрішив, не знаю. Може, подивився на якусь не так, чи не тим поглядом. Та є всі вдови, які є просіння, всі удовлетворені. Що прийшов я тут? Все нормально. Точно переглянь список, бо щось не так. Да? Ну, зараз я мислено пересчитаю, що там. Яка з них могла, звісно, на щось нащудити. Мені здається, щось таке так є. Мені вроді всі рухали нормально. Букачка тебе минає за 500 метрів. Наче ти тут салюти пускаєш. Чи відблисковими маячками. Та ж взагалі, блядь, ніде нічого. Абсолютно. Навіть, якщо чесно, то толком ні по чому стрілити не було. Знову неподаліку нальот трьох качок. І знову пощастило не нам. Опа, хтось там вже зацепив. Здається, добрали, да, Кайл? Після того, як ми вже почали молитися всім богам полювання, і на нас налетів один крижень, давши Миколі відчути смак задоволення від першого трофею. Ось він, наш перший крижень на відкритті цьому. Це, мабуть, хто-то не наш. Наш, пацани, це наш. Кромі нашого вже нікого немає. Це дядя Коля приймає вітання. Кайлік, що там? Тачка? Вітаю, вітаю. Ось, наконець-то воно. Більше нічого на відкриття не треба. Треба добути одного крижня. І все. І більше нічого. Ай да вистріл був красивий. Пах. Вицелів, побачив, що летить красиво. От єдиний нормальний нальот, який можна було стрелити качку близько. Фух, блін, аж все, це тіло мурашками. Кайлік, що там, качка? Ай да красиво. Красиво налетіло. Красиво налетіло. Ми заховалися. Коля, налітає на вас, смотри. Качка йшла на посадку легким підранком. Тепер же наш мисливський пес мав показати свій клас. Ну сюди. Вау, зараз будемо шукати. Все, подарунок, походу. Зараз, на славу Богу, є з ким шукати. Підемо шукати. Зацепив я його, хлопця, він упав. Обв'язують Кайла. Красиво налетів, провтикав, хлопці то сказали, але трохи пізно я. Але все одно я догоночку таки, звісно, дав. Куди качка впала, Кайлі, бачив? Вперед! Він бачив, де впала качка. Без собаки в таких хащах робити немає чого. Тим паче підранок був доволі легким, але пес після довгоочікуваного міжсезоння був заряджений як пружина, що надавало йому неабиякого бажання в пошуку. Ех, який шустрий чорок! Після промаху по вертливому чоротку Кен майже відразу знайшов нашого підранка.
Что, нашел? Нашел, молодчинка мой. Нашел, мой хороший, дыви. Давай, подай, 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 дай. Ах ты мой красавчик. Дай, вон пиши. Ай, ты моя умница, иди сюда. Ай, ты смотри, понес. С какой гордостью. Да, ты что, вот без собаки даже было бы, без собаки даже было бы нереально это поднять, найти в таком камыше. А он раз, два, быстренько оперативника нашел. Все, пошли на место стоящий. Пойдем, короче, пойдем. Ай, ты молодец. Все, иди сюда. Дай. Дай. Надо, чтобы он подал. Дай. Иди ко мне. Подай. Он понес, положил. Иди, подай. Подай. Говорит, что ты хочешь? Я тебе вынес болото, положил. Да? Дай. Ай, ты молодец. Давай. Ай, ты моя умница. Вот такой вот. Здоровенный, жирный чирок. О! То будуть ребра на наступний сезон. О, це ребер нажаримо. Чірка. Пошли на місце. Хлопці, я вам скажу чесно, трохи нерви заспокоїлися, тому що спочатку, звісно, хотілося дуже влучно стрелити, щоб щось на тебе не летіло. Це такі нерви. А зараз вже таке. Хоп, сів, сів, сів. Може, в Миколи нерви трохи вщухли, але навколо нас пристрасть і жага палали на повну потужність. Залпи лунали майже всюди. За високо, це високо йде качка. Це всі 50 метрів туди. Трохи високо. Вже качка високо літає, вже вона. Прохавала. А? Прохавала. Так, да, зразу подимається і набирає висоту. Ай, хорошо. Високо. Ах, високо, куди її стріляти, високо полетіла качка. Да, я теж це бачив, он туди-сюди. Хтось там одвернув від нас. Почалася пальба по космічним качкам. Да. То висота метрів 50, мабуть, а може і більше. О, які. Що таке? Як стріляв в табун, так воно так табун і полетів. Калік, терпі. Мажем поки, мажем. Воно літає, дилянський качок літає. Сидіть. Щось дуже багато качки літає. Ага. Можна заблукати. Велика кількість качок і бажання добути перший трофей в сезоні робили свої речі. І вже перший з нашого колективу повністю розряджений і йшов до табору за новими запасами набоїв. Микола після минулого відкриття вже навчений, взяв набої і до рюкзака. Тому на нашому номері ми ще очікували на нові нальоти. Але все якось було чи то високо, чи то задалеко від нас, і всі постріли були мимо. Задалеко. Така мене було справи, тому далеко ладно. Може комусь більш повезе. Хлопці, ми стоїмо на дорозі до табору. І дивимося, як хлопці воно з пустими вже патронтажами, переломленими рушницями йдуть за патронами в лагер. Вже один пішов, другий воно йде, Сашка йде. Порозстрілювалися всі. Вже 7 година ранку, а не можна розслабитися. Вже давно економимо патрони, бо попереду ще день полювання, а ми вже, хлопці, повисушували всі патронтажі. Вони йде до нас, але високо-високо, вже її підняли ту качку високо. Вже вона зрозуміла, що тут низько не питати не можна, та й високо не можна. Все її вище і вище подимають. Воно ще вище подимають. Всі так хочуть у того крижня добути. Гарно качка налетіла, шкода, що не на нас.
сидит очень плотно. Пыльнуй, пыльнуй, добывай, подранка! Ай, красавцы! Где? Кто добрал? Ромчик, красавец, молодец, спасибо. Ну, у нас сьогодні шурпа буде. Ай, така, що буде ложка в ній стоять. І от вже третій мисливець, а саме гость нашого полювання Сергій, вертався з пустим потрантажем до табору. Ну що, друзі, з відкриттям тебе, друзі. Ото ти так високо стріляв, збивав? Ну, з відкриттям. Дякую, дякую. Це, хлопці, це наш гість на сьогоднішньому полюванні. Він до нас приїхав. Рівного, так? Так, так. З Рівного. О, і трохи тут нашим качкам поскубав трохи наших качок. Красавчик, тут так, наверное, два штуки ти високо збивав. Так, так. Високо це твій, так? Яка в тебе рушничка? То з 34, хто б мог подумати. Я її пропускаю, цю качку, високо для мене, а він їх збиває. І чим ти стріляєш? Ось так. Ну, самокрутами. Ну, сам стріляєш. Все, самокрут. Дріб номер 5. Дві, оці два крижня такі були високі, що я по їм не стріляв, він їх збив. Молодець. Тут головне як, я цю ганьбу, яка в мене тут, показувати не буду, але все, що я в лучний постріл, який був, все тут. Підранків не лишав. Не лишав. Не і лишав. Мене нема. Мене два впало, два забрали. Все. Хлопці десь там теж знайшли скальник, пішов, і хлопці десь там щось ще не можуть знайти, зараз вже піде Кайл, ми пошукаємо. Але шурпа буде навариста? Буде. Буде. Все, я тебе вітаю з відкриттям. Але не встигли ми розслабитись, як новий налів. Це що, самостріл? О, подранок, подранок. Ти успів, так? Да? Мабуть, так. Да. Ти в крайній стріляв, так? Да? Так. Он два крижня. В постійно повітрі качки. Постійно не можна розслабитися, постійно налітають. Це ти останній твій постріл. Я тебе вітаю. Дякую. Клас, отак. Такий подранок падав, ух. Я думаю, він вже впаде, він вже вирівнюється і так над землею. А Серега його бах, і він вже присів. І ми... Ну не можна, шек. Не дай Бог десь втіче десь. Не можна. Три, вони вміють повзати. Так я ж спеціально прибіг і став. А він раз і чуть-чуть пошив. Тут ж бачиш, котра. А він раз чуть травичкою пошевелив, я туди зразу раз руку. Десь сховаєшся, десь буде доходити. Та він що, розстрілявся повністю? А ну покажи. От, хлопці, це буває таке, хто не стріляє, той не промахується. До мене приходять як в базу, я в прошлий раз мені теж не вистачило патронів, то мені хлопці давали. Тепер в цьому году я даю всім, на. Стріляйте, хлопці, стріляйте на шурпу, щоб вона шурпа така була, щоб ложка в казані стояла. Ото качок, Димона. Хлопці, не можна на ноги встати. Сидимо тут як в окопі все одно. Кругом стріляють, а ми як в окопі. Не можна навіть на ноги. Мене вже ноги затікли. Я не можу встати, тому що качки з усіх сторон постійно налітають. Воно дві, три. Що тут скажеш? Відкриття проходило на славу. Всі відвели свою душу після томного міжсезоння. Але як би не хотілося продовження цього мисливського свята, сонце було вже високо і льод вже потрохи вщухав, даючи нам розуміння, що пора всім збиратися разом і йти до табору. Фу, хлопці, я так вже за зорку це втомився, що то капець. Просто втомився. Фу, все. О, буду стріляти тільки то, що отак от летить уверх. І щоб падало прямо сюди, щоб за ними не бігати. Отак. Сумку треба розкрити. А ти, оператор, дивися, щоб я зарані приготувався. Штурхати тебе, коли заснеш. Все. Зорка закінчилася. Треба йти в табор, скубати качки. Ні одного вистріла. Чуєте? Це 7 година ранку, 7.00. Ні одного пострілу не чутно. О, проміжуток був десь хвилин. Яких хвилин? Секунд 20. Все. Можна сказати, що прийняшня зірка закінчилась. Фух. Фу.
В'язи болять, шия. О! Ой, хорошо пахне травичка. І вже найповажніший гість сьогоднішнього полювання вийшов зі своєї засідки з добутими трофеями. Так, ну що, мужик, як результат? От мій результат. Блідний. О! Дядя. Ніхера! То ти, сука, наглядав. Тихо, не літературні слова. Дай Бог щастя тобі, здоров'я, синок, щоб ти охотився з туалет. Де зима. Ваша качка? Воно в торбі. В торбі, да? Да. О, дядя, я вас вітаю. Дай Бог, синок, тобі все добре. І шурпа буде, во. Залишилось 3 патрони. У мене взагалі нічого не залишилось, мені вже Коля дав. 35 патронів. Бац, скільки ти брав з собою? Бац. Та 35 було. Скільки? Я, у мене 20 було. Я в ванні, виходить... Четверта. 4 штуки. О, так ти ж нічого собі. Я ж кажу, щоб наглів хуже всіх. Чирок то це я чийсь подав. Молодець. Я б задумкує вежці по борті. Чирок то добре не був. Ну, то... а ці гарно биті, так? Ну. Подобраний це one-shot, ще one-shot. Краще, ніж збитий самому. Ось. Пролунало останнє салютування запізнілій качці і почався наш обідній відпочинок. В колі вже задоволених цим днем мисливців. І скільки добув? Три. Знайшов дві. Один пішов під ранком. Да. Ні, впала добре, але не знищить. Ну, може, під ранок, мабуть. Скоріше за все. Добре. Женя, а ти як, стріляв? Як Коля каже, мазав, скільки хотів. В своє задоволення? Абсолютно. Ага. Чудово. Скільки пострілів було? За 30. Ого! То ти вже розслабився після... Так, після... чудове полювання, супер, відкриття. Є що згадати? Ні, ну є патрони, ти можеш поднімати чого. А ти, Андрій, скільки стріляв? Я стріляв 2 рази, вбив качку і чирку. Що то за мисливець, котрий не є вправним брехуном? Але на шурбу та ще й на варисту колектив добув трофеїв. Тепер вже можна посидіти за столом, що продувався теплим літнім вітром і навіюваннями палких спогадів про ранішню зорю. А деякі навіть встигли трохи подрімати перед вихідом вогіддя, в надії отримати насолоду від топтання болота. Перед виходом Микола на права голови колективу провів легкий інструктаж. Ідемо під колою. Як би там яка там не була, хтось там топче ходить туди-сюди. Важливо, щоб всі йшли під ковою. Якщо буде не під ковою, буде у всіх шанс відстрілятися. Тому, якщо хтось відстав, і він там таку перспективну ділянку знайшов, було це камеш, він топче його, всі, значить, він дає команду. Або як хто бачить, що він відстав, останавливається, встановлює всю команду. Останавливаємося і ждемо, поки він там випрямиться з нами, порівняється, і ми потім пішли далі. Окей? Тобто йдемо під ковою. Артурчику, ти саме у нас длінноногий. Підеш саме крайній. Я саме старший, піду саме ближче, бо мені щоб легше було. А ви, хлопці, посередині втроєм. Добре? Да. Домовились, так? Да? Тобто тут ми зараз не перейдемо, треба ще далі йти. Дід, так може ти на берегу подождеш нас? Хлопці, ще рано, подождіть трохи. Ще трохи я походжу. Хлопці, ранішня зірка закінчилась. Ми трошки настріляли. Непогано взяли. Наверно, ніхто не стався без трофея. І зараз починається наше саме цікаве полювання. Це полювання з підходу. Ми зараз будемо залазити як можна глибше у самі качини Ельдорадо і пробувати звідти підняти то крижня. Особливо це цінне тим, що крижень в таких випадках піднімається, вже ти його припер вже зовсім і 20 метрів. І він як знімається, то вже не крижень, то вже цілий гусь. І при тому не такий простий, а гусь з яблуками. І ти по йому бах-бах, ці яблука в різні сторони, а ти гусь полетів. Ну буває таке, звісно. Ну часто й падає. Ну зараз побачимо. Підемо, подивимося зараз. Саме цікаве, це більше всього мені подобається, це таке трудове, тяжке. Пот з тебе градом. Тобі тяжко, ноги не можна витягти. Але як піднімається той крижень, то це все отак от просто рукою махні.
і насолода. 100% вищого гатунку насолода. Те, що ми йдемо зараз і пробуємо того крижня витоптати. Зазвичай качка любить отакі от місця. Десь такий рожочок за рожочок, де в кінці самого каналу. І оце такі місця, де вже трошки верба є. Оце вона любить. Але, на жаль, немає нічого, підемо далі. І тільки ми зайшли на болото, як перший трофей пролітаючі качки добув Євгеній. Є. Як ти там добув? Вона була високо? Так. Я рахую. Бачиш? Ну, не показувати не можна, напевно, ну все, бачиш куди? Ага. Під голівочкою і під шию. І все, і без шансів. Без шансів, так. Ну, вітаю тебе. Дякую. Дякую дуже. Далі, до самого вечора, ми насолоджувались топтанням болота в надії підняти того бажаного крижня. Для нашого колективу це одне з найулюблених способів полювання качки. Бо тут тобі і пригоди, і заворожуюча краса місцевого пейзажу, і таке нервове очікування підйому здоровенного крижня з гущі очерету. They put some children in the world. Yeah, time speeds up, the years unfurl. До речі, в цьому сезоні магазин Samsung Hunter презентував мені нові заброди. І вже за ранішню зорю і пару кілометрів по болоту я мав свої перші враження від вітчизняних заброд. І поки хлопці полюють, ходять, хочу розказати про заброди, котрі мені надала фірма Samsung Hunter. Це наш виробник і, ну, порівняно з тими, що в мене були, це просто небо і земля. Вони дуже легенькі, як виявилось, міцніші, ніж англійські, бо нас на минулому, вчора, порвали заброди англійські. Є кармашок, все закривається, тут на такий мотузок, тут ремінь. Дуже зручні, бо в мене були заброди з тонкою, такою ширинкою, а тут вона широка. Це дуже файно. І все добротно пошито і зроблено. І вже 2 дні полюємо, не порвав. Хоча, чесно кажучи, коли одягнув, ну настільки легкі, що я почав трохи так нервувати, що можу десь порвати і буду в прохолодній воді йти. Так що всім раджу. Фірма робить речі гарні. І хочу відразу забігти наперед, бо пройшов я в цих забродах весь сезон, жодного приколу чи якихось мінусів я не помітив. Але це вже ви побачите в наступних моїх фільмах. Юрія, да, вон, стріляли, вон. Хтось не прибирає за собою гільзи. Вже поржавіли. Це вчора, мабуть. Прибирайте за собою гільзи. Не треба сратися, це ним собі на голову. Але, на жаль, біля мене в той вихід так качка і не піднялась. Але хлопці з нашого колективу мали свій шанс добрати сьогодні норму, і от вже Микола з Кайлом добирали під ранка, що впав неподаліку в гущу. Дай на берег, дай на берег! Дай! Ай, ти молодець, дай! Дай мені за качки, така качка, що і собаки за качки не видно. Що там? Де бачиш, куди пливти? Ай, ти моя умниця. Давай я тебе покажу, куди пливти. Неси, неси свого крижня, неси на берег. Добув ти мого крижня, молодець, не бачить, куди пливти. Давай, давай, давай. Неси крижня, молодець. Ай, молодець, де? Не бачиш, куди пливти навіть. І тільки-но як почало сутеніти, ми рушили до табору.
де ті, хто добрав норму в обід, вже давно зачохлили рушниці і повною мірою занурились в святкування відкриття полювання. Треба налити. Хлопцям треба налити. Я поняв. Нічого в мене з руками немає. Як вам? Супер! Какой у парня был! Як вам? Так, я думаю, одразу збито. О! Чирков повний рюкзак набили. Повний рюкзак. Що не влізло в рюкзак, поцепив усюди. Хлопці, патронів нема? Все вистрілено. Качок повний рюкзак. Відкриття. Відкриття. Просто... неймовірне. Я навіть не знаю, що сказати. Андрій, а ти скільки разів? Відкриття просто неймовірне. А ти скільки разів стріляв? Я стріляв два рази. Полював одну чирку і одну качку. Я не стріляю як куди-небудь, як оці. Оце в нас такі хитрожопи економлять патрони, понімаєш? Ми їм повинні розстріляти 100 патронів, зробити відкриття, а він, значить, два патрони і все. Ну, так я розстріляв два патрони, у мене два трофея, а ти 100, у тебе два трофея. Де логіка? І що? Що то за відкриття? До столу. А де оце? До столу, так? Ей, до столу. Давайте піднімемо чарки. За збитий. Чудове відкриття. Яке про нас, кстати, почалося з ранковою зіркою. Ми взяли на до 10 качок взяли, приготували чудову шурпу, пожарили печінку з пупчиками, зварили ще борщ з пупчиками. В общем, полювання в нас вдалося. Ура! Так і закінчилось це відкриття, що знову закарбувалось в серці і пам'яті на все життя. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. А також чекаю на вас в моєму Патреоні, де ви зможете споглядати на всі світлини з цього і інших полювань. І багато чого ще цікавого для вас.